Тут ще теж таке питання приходило. Вас можна ли пригласити на корпоратив і за скільки можна договоритися? Знову тема грошей. За скільки можна домовитися, то до моєї дружини, до Вікторії. В неї є все, і ціни, і розуміння, і що, як, що, куди. Звісно, можна запрошувати. Якщо дата вільна, з удовольствием до вас приїду. А весілля проводити? Звісно. Багато. Це 15 років. Це така штукенця, я з цього починав. Знаєте, як? Я вів весілля, вчився, вів корпоративи, весілля, це ж тільки корпоративи, весілля, дні народження, це така, знаєш, така штука. Вчився в університеті, вів. Потім працював на телеканалі журналістів, вів. І потім я займався КВНом, вів. Потім вже ставав актором, вів. Все одно. І зараз все одно веду. Єдине, що міняється, це сума. Це гонорар. Я думаю, гроші ви можете добре рахувати, все ж таки ви фінансист. Да, в мене дві освіти. Перша освіта є механік металургійного обладнання, а друга я фінансист. Ну що, гроші рахувати, мені здається, то не важко. Ну, металурги, так зрозуміло, зовсім не важко, так? Металургом буде важче. Ну так. Ще тут питання. Юмор буває не тільки безобідним. Год назад вас жорстко розіграв «Портал 95» на вечірньому Києві з збіжавшими зеками. Ви реально не догадувались? Що чувствували в той момент? Знаєте, там яка штука? Одне полушарі твоє каже, що це розіграш, а друге полушарі питається совмістити то все і розумієш, що щось не то. І страх того, що це може бути реально щось не то, він забиває вторую полушарі, яка говорить, ага, та це може бути розіграш. І тому якось так на протязі всього розіграшу я не мог робити. Ну це ж ні, яка штука така непонятна. І от так віси стояли на нулі. Потім, коли побачив автоматну очередь, я зрозумів, що ой. Що щось серйозне. Два полушарі почали працювати вже совсем друго. Вспоминаю, коли я побачив Кашового, мене аж простріліло всього. Ну, шокове состояние не було. Така, не хочу я второй раз так розігруватися. Не треба, пожалуйста, мене так розігрувати. Жутка тема. Не успіваєш нічого зрозуміти. Тому що там одне, втре, третє, четверте, п'яте, шосте, сразу быстро, быстро, быстро. І у тебе ж мозги питаються щось осознати, врубиться, а логіки в цьому процесі ніякої немає. Якийсь два зека, що зробив? Якийсь автомат, понимаєте, настоящий. Поки ти думаєш настоящий, вже якась штука проходить, вже щось кудись не туди їдемо. Чувак, ну коротше, отака от сумбурна ситуація. Це, як знаєте, це, мабуть, схоже з тим, як циганка підходить до тебе, і ти нічого не розумієш і віддаєш їй гроші. Ну, наприклад, у мене такого не було. Мабуть, все життя, так? Пролетіло там. Ну такое, нічого не поняв, нічого не успіла, потім. Я помню, начало і кінець. Все. Без нічого не помню. А ви когось так розігрували, так жорстоко, можна сказати? Ні, я так не розігрував, не помню. Такого ж. Хотілося б, так? Ні, ні. Ні, звісно, конечно, когось хочеться так розіграти, але ж як це? Зразу побачить мордяку і скажеш, да, все понятно. Спонятно. То навіть студентські роки такого нічого не було, так? Ні, ну якось ні. Ще тут питання. Вікторія і Ліза можуть вас покритикувати? Вони завжди це роблять. Ну, точніше, так я скажу. Я завжди прошу це робити. Тому що вони завжди кажуть, що все хорошо, все замечательно, все отлично, Юра, ти молодець, от тут хорошо, тут молодець. Я говорю, ти мені оце баки не забиваєш, що хорошо. Ти мені скажи, що не так було, щоб я в слідчий раз такого не зробив. І дуже тяжко їм це дається. Вони такі, ну, Ліза взагалі, Лізі все нравиться. А Віка в мене дуже така добра, дуже така, вона мене дуже любить, я її дуже люблю. У нас таке, знаєш, вона дуже не хоче мене об'їжджати, вона дуже не хоче, щоб я засмучувався. Вона так, вона бачить, як ми працюємо, наші там Drive Production, наша команда як вкалує. От, в хорошому смислі того слова, то вона хоче там десь, щоб я більше відпочив, щоб я більше ні про що там не думав, щоб там хатні якісь питання закриває від мене, щоб я навіть не бачив там щось якихось.
Ще запитують, ви завжди примірний муж і папа? І папа. Я стараюся. Ну, по-перше, знаєте, я скажу таку штуку. Я в своєму житті через дуже багато речей пройшов. Дуже багато. І в тому числі ми тусили по клубам, ми дуркували, ми гнали біса, як то кажуть. Вот. І ночами до мене появлялися, і гуляли, і гуділи, і неділями з клуба не вилазили. Ну, коротше, поэтому в моєму житті і караок в моєму житті було дуже багато і дуже багато чого. Тому как ты же устаешь от этого всего дела? Вот я в один момент устал и все, и понял, что семья, дружина, дитина, все святое. Все остальное, будет время, как вы знаете. Единственное, что периодически там, ну, может, раз в месяц я попадаю в караоке. И то это так, это бывает с друзьями, со своими, с академичными, с которыми мы ходили в караоке. Все, что по клубам не, кудись лазить не, з ночовками на турбазі – ні. Хтось таке. Що співаєте в караоке? У вас є якийсь певний репертуар, який постійно? Ні, абсолютно ні. А от то, що чарочку випив, і що тобі чарочка не диктувала, то ти і піснює. А туди приходиш і все, і там починає. Це ж предлог співати. Ну, караоке. Це ж просто прикольне місце, де можна потусити. Тільки поорати друг на друга. А, що? Хтось там щось співає, ти кричить. Я був в Дніпрі недавно, пішли в караоке. До речі, тут приходило питання від Ірини. А правда, що ви вчились в 134-й школі в город Дніпро? Де і коли ви будете в Дніпрі? Я вже був в Дніпрі, вже був десь днів 8 я був в Дніпрі. У мене була весілля у брата, у мене було 15 вересня, у мене було день народження у Лізі. І було 4 роки. Це такі два мероприятия дуже крутих. І один невеличкий корпоратив був. Більш поки не збираюся. Може там через місяць, через півтора, тому що робити роботи. А що там за питанням було, щось я пропустив? Почав. А правда, що ви вчились 134-й школі? У мене було три школи. Перша школа була 142. Це там же, де і 134-та школа. Це у Дніпрі на Фрунзенському. А посередині в мене була школа, третя гімназія, там, де я вчився 2,5 роки. Ким були учеником? Три школи. А? Ким були учеником? Таким. З гімназії мене турнули. Ось там така штука вийшла, що пішов якраз такий момент, коли всі дізналися, що батько в мене бізнесмен, і почали даїти на дополнительні заняття. Там дуже така інтересна ситуація була. Третя гімназія завжди славилася дуже мудрими вчителями, які вчать дітей на дополнительні заняття. І, звісно ж, і потім, коли пішла фізика і хімія, а фізичка була директором, я, кстати, ніколи не розказував, так інтересно, а фізичка була дружиною директора школи. І що таке? Я по математиці займаюся неповнительно, по російській мові я займаюся неповнительно, а по фізиці що ж ти не займаєшся? Разом по всьому, ну. І все, да, і вона сказала, треба займатися по фізиці, всі діла. А коли батя сказав «фініта ля комедія», ми фінанси перекрили, і ми не будемо займатися. Ну, тільки ми почали вчитися, вже треба було займатися. Ну, що там, коротше, бля. Ну, і, відповідно, дуже мудрі люди нічого не вирішили, як сказати, ну, тоді. Тоді ми вас виганяємо. І все. Ось такі люди. Так що, дуже, дуже круті і дуже мудрі люди. Я так думаю, що вони не будуть чого. Нехай все буде хорошо. Вони хороші люди. Наскільки зрозумів, що Ліза більше вас, така вся творча, і малює. Зараз продовжує малювати? Вона і малює і на мені, і на собі. Вона якось розрисувала себе повністю, така червона стала, а папа є індієць. Вона була така... я зараз дуже багато всього розказую. І була така історія, розказував, що індійці вони червоні, китайці вони жовті, негри вони чорні, а ми білі. Європейці, американці білі. І вона вкуріла, що індійці це червоні. І на утро, коли ми проснулися, вона повністю була красна, розрисована, повністю красна, повністю. Все животик, все, все ручки були розрисовані, тупо красним карандашом. І вона стояла, каже, папа, я індієць. Така.
На животі вашому часто малюю? Ось таке було відео у вас в інстаграмі. Так, да, було. Ну, частенько. Я... У нас немає, розумієте, у нас немає таких дуже конкретних якихось запретів. Можна все робити. Тільки там ну, якихось опасних речей не можна робити, або тих речей, коли ну, вже там планка загибається, і вже ну, то всі розуміють, що то неправильно. А так нема такого, що стой, іди сюди, сіла. Ні, не йди, не кричи. Це дитині можна максимально все. Тому що дитинство швидко проходить, потім, коли вони приходять до школи, їм, як в мене в третій гімназії, починають розказувати, що треба робити і як треба жити. Вам передають привіт з Криму, написали. О, Криму привіт, це наші. В чаті. Тож таке приходить бліц для вас. Декілька питань. Таке перше питання, що завжди береш на площадку? На площадку завжди беру воду. Талісманів ніяких немає, якщо ви про це. Ні, водички беру собі. Бо пити хочеться. Якщо бачите, я дуже багато води п'ю, тому що я якось почув від того, що треба дуже багато води пити. І думаю, стараюсь пити водичку. Угу. Кіно або театр? Кіно. Угу. А в яке время хотів би жити? Все в порядку, мені все нравится, мені все подобається. Піца или правильне питання? Правильне питання. Правильне питання. Конечно, правильне питання. Зараз стараюсь це робити, тому що я піца вже в своєму житті бургер вже поїв. Хватить все. Переправильне питання. І все одно нічого не виходить, ребята. Все одно нічого не виходить. Ну реально хліба не їм солодко, не їм водичку, на дивізію п'ю, всякі вітамінки кушаю. А спорт є в житті ваше? От іменно, що нема. Якщо б був спорт, то я б там, може би, щось там йде. Не знаю, я щось не можу себе заставити спортом займати, я взагалі не можу заставити. Я в цьому плані дуже лінива людина. Ну, не можу, що. Любимий серіал? Любимий серіал «Слуга народу». Собаки або кошки? Собаки. І кошки, а чого є? Ні, ну собаки, так. Яку пісню знаєш наизусть? Такую песню. Я солдат, недоношенный ребенок войны, я солдат. Песня своего друга, да? Да. Планирование или спонтанность? Спонтанность. Вика или Яринка? Спланированная спонтанность, наверное, так. Вика или Яринка? Ну, конечно, Вика. И самое приятное воспоминание? Самое приятное воспоминание... Юра, я беременна. Сльози були? Та все там. Все було. Конечно, там вже. Там пацан розтаяв. Все дуже. Привіт з Харкова написали. Харкова теж прийшов. Угу. Добре, дякую вам за відповіді. Завершальне слово для читачів, для глядачів серіалу «Однажды в Полтаві». Я завжди кажу одне. Знаходьте в собі сили, улыбаться. Старайтеся бути добрими. Улыбайтеся. Дивіться одного разу під Полтавою, якщо десь там десь зроснулося, дивіться одного разу під Полтавою, лігу сміху, ігри приколі. Дивіться нас, і у вас буде все хорошо. Всім гарного дня, вечора і кожного ранку. Па-па. Спасибо.